Вітаємо вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. У Чернівцях зменшили кількість пільгових перевезень. Дві маршрутки номер 1 та 26А не будуть перевозити пільгові категорії населення. За таке рішення проголосували на виконавчому комітеті міської ради. У 2019 році на компенсацію різниці за пільгові перевезення з міського бюджету виділили 18 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Володимир Середюк. У місті було 18 автобусних маршрутів, де діяли пільгові перевезення. З кожним роком і на 20-й рік, зокрема, збільшується сума компенсації. Відповідно, на 20-й рік вже в бюджеті закладено 20 мільйонів гривень. Їх наразі вистачає, тому що не закладалося з урахуванням того, що було діяло на цей момент. Однак ми чули неодноразово і фінуправління доповідало про те, що бюджет зменшується в частині збільшення видатків. Тому покрити всі необхідні статті, які мають на увазі по ремонтам і які дозволяють розвиватися місту, можливості немає. Також на виконкомі проголосували за те, щоб виключити 9-й автобусний маршрут з переліку громадського транспорту. Грамота з підписом Франца Йозефа, Біблія 1517 року, креслення проєкту Чернівецького театру – перша газета на Буковині. Це частина документів обласного архіву. Тут можна побачити історичні експонати та знайти свій родовід. Про те, як зберігають документи нам у свій професійний день, розповіли працівники архіву. Беру я цю справу. У нас дуже багато до радянського періоду не пронумеровані справи. В читальній залі я не маю права видати не пронумеровану справу. Беру і кожен листочок пронумеровую, бо це тут неправильна нумерація. Марія Ящук 38 років працює зберігачкою фондів Чернівецького обласного архіву. У нас тут температура вимірюється кожен день, вологість вимірюється теж. На вікнах жалюзі темні, і вони повинні постійно закриті бути. Я вболіваю за цими документами, і я хочу, щоб було все до порядку, щоб ці ярлички було, щоб видно, де що лежить. Коли у нас відкрився університет, бачите, яка печатка була, то підписаний документ Францем Йосипом. Марія Гуцу показує цісарську грамоту 1875 року. Її видали на час відкриття Чернівецького університету. Каже, це один з найцінніших документів обласного архіву, але не найдавніший. Тут зберігають грамоту молдовського воєводи 1417 року, Біблію 1517 року. Також можна побачити креслення проєкту театру імені Ольги Кобилянської та першу газету, видану на Буковині. Ця газета, вона румуномовна, наполовину німецькомовна. То перша газета взагалі на Буковині, яка вийшла. Приймальні дні в архіві у понеділок та середу. За тиждень сюди звертаються від 60 до 80 людей. Найчастіше в архів приходять, аби дізнатися свій родовід, каже Марія Гуцу. Ми шукаємо по прізвищам, іменам, і тут написано, хто їхні батьки. І так родовід ми узнаємо людей. Марія Гуцу почала працювати в обласному архіві майже 20 років тому. Спочатку була зберігачкою фондів. З самого початку я побачила ці документи. Я побачила, що, розумієте, колись сотню, 200 років тому хтось писав, хтось розписувався, хтось жив якось, щось він мав своє життя. І зараз я піднімаю, дотрагиваюсь до того документу, я бачу, я читаю, я живу тим часом. За словами Марії Гуцу, Чернівецькому обласному архіву 112 років. Тут зберігають понад 1,5 мільйона документів. Серед них – кіно, фото, аудіо та відеодокументи. Деякі з них потребують реставрації. Проте зараз її не проводять, а посада реставратора в архіві – вакантна. Ілона Захарук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Голова Клішковецької ОТГ Василь Ченківський претендує на посаду голови Хотинської райдержадміністрації. Він подав електронну декларацію на сайті НАЗК. Василь Ченківський задекларував житловий будинок та дві земельні ділянки у Клішківцях. Нагадаємо, на посаду голови Хотинської районної адміністрації претендує також заступник керівника Чернівціводоканалу Ярослав Цурка. Ще один кандидат претендує на посаду голови Вижницької райдержадміністрації. Це депутат Чернівецької обласної ради від фракції «Самопоміч» Михайло Чорней. Він оприлюднив свою електронну декларацію на сайті НАЗК. Раніше свою кандидатуру на посаду голови Вижницької РДА також подав заступник міського голови Вашківці Вижницького району Андрій Приймак.
На Буковині внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. Аварія сталася вчора між селами Їжівці та Чудей Сторожинецького району. Про це повідомляє речниця Нацполіції області Тетяна Андрійчук. 41-річний мотоцикліст не впорався з керуванням. Його мопед врізався в автівку, яка їхала у зустрічному напрямку. Від отриманих травм водій мопеда помер на місці. Три освітніх серіали наступного року зніме Міністерство цифрової трансформації. Так планують навчити людей безпечно користуватися інтернетом. За словами міністра Михайла Федорова, зараз більш як половина українців не мають достатніх знань, як налаштувати комп'ютер та інші пристрої, щоб убезпечити дитину в інтернеті, як розмовляти з дітьми про спілкування в соцмережах, як не попастися на виверти цифрових шахраїв. Відповіді на ці запитання можна буде знайти у міні-серіалах. Навчатимуть людей також на курсах у новостворених центрах. За 3 роки хочуть охопити такою освітою 6 мільйонів українців. Дуже важлива річ, що в наступному році ми будемо масштабно, масово по всій країні відкривати освітні хаби офлайн, де кожна людина зможе отримати, реалізувати своє право на безкоштовну цифрову освіту. Я думаю, за там декілька років ми дійдемо до кожного містечка, до кожного селища. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на UA Буковина. Дочекайтесь.